Всем доброе утро. Так, девка, что тут у вас? Как дела? Чистенько? Чистенько, тепленько. Оп. Закрыла двери. Так, привет. Привет, красотка моя. Привет, красотка моя. Так, тихо, тихо. О, ну рябина уже начинает. Да, привет, моя хорошая. Опять мне переодеваться, я поняла. Опять буду стирать кофту 25-й раз. Ну все, все. Рябиночка, ну все. Так, здрасте, уважаемые зрители, дорогие наши. Рябина, рябиш. Ну все, хорошо, пооблизуй меня. В общем, возмущений моим нема предела. Сейчас расскажу, чего. Сейчас расскажу, почему и что случилось. Золушка, я тоже возле тебя, все. Так, вот тут я возле вас, можно присяду? Так, первое. А, сегодня, кстати, дождяка, да? Я возмущаюсь, страшно. Дождь, погода, вот такая поменялась резко, так холодно стало, до ужаса вообще. Не, дождь надо, конечно, это понятно, но... Що просто якось так тепло, потім хоп, опять холодно. Вивезли рябін. Золушка. А ну. Що таке? Що таке? Я возле вас. Вивезли два прицепи на воза. Спіли. Ще один прицеп, ну, уже все. Він намок, дощ, якраз до дождя. Вивезли. Пізно вечором папа ще один прицеп накидав. Рябіна, рябіш, все, тікай. Два прицепа вивезли. Третій прицеп намок, ну, соответственно, бо дощ. Ну, нехай лежить. То таке, то нічого страшного. Я ж неправильно сказала ціну за прицеп. Оце ж я возмущена прям. Що ж тут їхати? Тут їхати, тут виходить вулиці, за нами переулки і пішло поле. Ну, тобто ми живемо як? Ну, не на краю, а от посередині з боку, да, типу, такого. Оце об'яснила. Ну, не на краю самому живемо. Ну, тим не менше, до поля, де наш город оцей, тут їхати, ну, буквально, ну, трактором 20 минут, даже, ну, трактором. І то, мабуть, це навіть багато, так? Да? Ну, в общем, 20 минут нехай. Не буду ті минути, прям я точка в точку считати. Страшний вітер, страшний сьогодні. Ну і виходить, що... Золушка, ти не можеш. Так, ну і виходить. Все? Все? Дівка, ще ж успокойтеся, що з вами? Як здрастя ото? Оце як дощ іде, вони якісь такі нервні стають, не нравиться, неспокійні. Рябіна мене всю спину мені облизала. Я вже поняла, що в цій кофті мені не можна заходити в дом. Я поняла це, як я до вас тільки зайшла. Так, виходить, що прицеп, раніше ми платили 300 гривень, а я сказала, що 400. Чогось я думала, що прошлий год ми теж так само платили, ну, з творогом, да, що цей год без творога. І я щось думаю, ну ще хорошо, дядько скинув ціну. А оказується, то 300 гривень. Я ж попутала. 300 гривень ми платили і кілограм творога мама ділала. Ну без різниці, яка там ціна була на той творог. Да? Ну там, як ви розумієте, там зимою чи цей весною там дороже, літом дешевле. Ну не важно, яка ціна. Просто кілограм творога давала. Ну, літом, соответственно, ж дешевле, да, якщо вважати там ціну на творог, і вивозили ми завжди ж літом на воз, вже як він висохне, підсохне, ну, що братик приїжджає, помагав же ж, або папа був, ну, в общем, 300 гривень прицеп. Їхати тут 20 минут, їхати не десь там. Кілометражі, да, як люди далеко вивозять, і за 50 кілометрів вивозять, і взагалі в сусідні села вивозять на воз, ну, наприклад, да.
Ну, от. Оказується, подорожало. 400 гривень вийшов нам прицеп. Вивезли ми два прицепи. 800 гривень, 400 гривень, без творога. Творог йому не треба. Він просто 400 гривень, соляра подорожала. Ну, хорошо, понятно, нам треба вивезти, трактора ж немає, понятно, ми наняли трактор, заплатили, все. Папа накидав, убився, звісно. За один день два прицепа фігануть таких. І папа як налажує, так налажує, хорошо, що і трактор єлі витягує той прицеп. Ну, в общем, що іще? Ну, це возмущення владно. Нам треба вивезти, вивезли. Купили ми зерно. Купили ми зерно. Виходить, як купили? Тонну купили. 6 тисяч, як і було. Ну, то есть, 6500. Зараз як на розказую тут цілу кучу. В общем, 6500 тонна зерна. Точніше, там кукуруза з пшеницею. Ну, не, вона така влажнувата, не дуже хороша. Ну, прийшлось брати то, що є. Прийшлось брати то, що є, і носом не крутить. В общем, приїхали по телят. Дивиться на телят, скупщик один, почав крутить носом. У нас же ж як? У нас ніхто не важить телят. Просто приїхали, дивляться, ага, корма є? Зайшли одразу, подивилися, корма є? Є. Ага, що ж вони здають, продають? Що ж з них можна здерти? Як? По якій же ж ціні? Ну, мама каже, так, так і так, хочу стільки-стільки. Ну, ні, дорого. В зв'язі з війною дорого. Ну, підождіть, дорого. Як це дорого? М'ясо на базарі не подешевіло ні на руб, ні на гривню. Ні на копійку не подешевшало м'ясо. Свинину зараз привозять 160, 180, 120. Свинину возять. Люди ж беруть, ну, їсти хочеться, понятно. Ну, і привозять, ж скупщики продають по такій ціні. А чого я должна вам віддавати за 5 гривень кіло, ну, допустимо, да? Як телят, здати на м'ясо. Що я вам должна уступати, якщо ви на ринку не уступаєте людям? Ну, в общем, я подумаю. Ну, а це якщо я подумаю, чи точніше я вам перезвоню, то вже понятно, що брати він нічого не буде. Тому що його не устраює ціна, яку мама сказала. Тому що він же ж тоді, що ж він навари? Не в три рази, а в два рази він тоді зробить собі навар. Ну, йому не вигодно. В общем, оцей факт мене прям убиває. Я, знаєш, держу, я тягаю, їм на ті виносю, кидаю, да? А ти хочеш приїхати і за 5 гривень в мене купити кілограм, ну, допустимо, якщо важить. А у нас же ж то не важить. Приїхали, глянули. Так, а так, скільки вам? Скільки ви хочете? А ти питаєш у нього, а ви скільки даєте? Ну, допустимо, 5 тисяч, да, за теля, ну, годували теля. І звініть, у нас телята хороші, у нас бичок хороший, тілка воно яка хороша. Просто немає чого хочемо здавати, тому що ми боїмося. Нас розвали, хату розвали ночі, снаряд прилетить у хату, нас не буде. А животні тут, скотина стоїть, в сараї погибає, хто його кормить буде? Приходить. Ніхто. І помруть отак. Не дай Бог. Ну, в общем, скупщики отакі зараз. Нехороші люди стали. Відділиш, значить, прицеп вивезти соляра подорожала, а тут відділиш війна, здай подешевше. Ну, я на базарі не продаю, вони не продають дешевше на базарі. Не продають дешевше. Оце я за цього, в мене просто возмущення. Молоко, значить, должно упасти. В зв'язі з війною молоко должно стоять 15 гривень. Ну, 20 це зараз держуть. Бо мама питається людям, молочникам розказати, що давайте ж будемо держати ціну. Ви подивіться, які в магазині ціни, щоб ми хоча б собі на хліб не торгували.
Та й, ну, зерно я вже мовчу, сіно зараз продають. Фу, у мене, короче, возмущення ціла куча. Сіно продають, дзвонила я там по одному номеру, 85 гривень тюк. Тюк, обичний тюк, 85 гривень. Коли така ціна була? Ніколи такої ціни нема. Ну, війна ж, ви понімаєте. Так як війна, що, треба гребти ціни? Чого у мене молоко не стоїть літра 60 гривень? Не стоїть літра у нас 60 гривень молока, літра. Ми ж не грибемо, тому що війна. Що ж ви робите? Сіно 60, ой, сіно 85 гривень тюк. Це що таке взагалі? Оставайтесь людьми в першу чергу. Людьми будьте. В общем, я не знаю. Я не знаю, докуди що це катиться. Сахар 25, який був, мука 18-20 кілограм. Ну, макарони я мовчу. 46. Ну, без макарон ми проживемо. Мені головне мука. З муки я зроблю усе. І хліб у мене будуть, і блини на столі, і ту саму лапшу я зроблю без проблем. Головне, щоб неслися кури, яким ми купили зерно теж. Головне, щоб неслися кури. Ой, ну, в общем, отакі у нас діла. Отакі у мене возмущення. Будьте в першу чергу людиною. Здрасте, синочок. Зараз я йду. В общем, отак от. Так, всім вам удачі. Я зараз ще мені треба втеляти, подивитися, почищати, прибрати. І все. Дощ робить, нічого не хочеться, погода отвратительна, моросить оно вовсю, Синочок, тихенько прийшов, прибіг до мене. Зайка, вибігай. Вибігай, синочок, бо зараз прогоняєшся. Ну, він же ж чистий довжен бути, ну а як? Що ж, буде воняти сараєм? Хвата мама, бабуля та дід ходять, воняють сараями. Хоч 25 разів і передіваю кофти. В хаті повинно бути чистенько. І дитина теж. Ще накидається. Ще в спіни накидається. Ще в спіни натаскається. Правильно? Ну, в общем, отак от. Так, всім удачі, хорошого дня. Сонячного неба вам. І будь зі своєю сім'єю в своєму домі, в своєму дворі. От тепер я буду так желати усім. Пока-пока, наші дорогі і уважаємі зрителі.